Добрий день, мене звати Катерина Захарченко і я журналістка «Київпост». Сьогодні ми будемо говорити з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Доброго ранку, пане Андрію. Пані Катерино, вітаю. Перше моє питання буде, чому пан Буданов, начальник Головного управління розвідки, бере особисту участь в різних спецопераціях, операціях ГУР, бо це достатньо небезпечно. І яка, можливо, ви знаєте, була найостанніша, найцікавіша операція, в якій брав особисту участь Кирило Буданов? Останнє питання легко, знаю, але не скажу, не можу поки що наразі з міркувань безпеки. А чому він, в принципі, особисто відповідав на ці запитання? Так, є його особистий досвід, і він справді не паркетний генерал, він і спецпризначенець, і брав безпосередню участь в багатьох бойових операціях. Одна операція, власне, висадка в Криму, чого вартує. Але, окрім того, так, є різні ситуації, коли потрібно додаткове лідерство, коли потрібна додаткова компетенція. І генерал Буданов може разом із спецпідрозділами таке лідерство і таку компетенцію забезпечити. Це перевага Головного управління розвідки, що є одночасно людина із рівнем стратегічного планування, стратегічного мислення і системних знань, які може в цілому оцінити ситуацію, але також людина, яка може безпосередньо взяти участь в важливих спецзаходах і так само на компетентному рівні разом із спецпризначенцями відпрацювати важливі завдання. У нього в кабінеті висить табличка, достатньо відома, там, де порівнюються бос і лідер. Бос, який командує, лідер, який разом з усіма робить. Ну, от він справді лідер команди. І так бувають ситуації, коли потрібна і доцільна його безпосередня участь. А чи, можливо, хтось його відмовляє інколи? Не знаю, можливо, навіть головнокомандувач України? Можете не сумніватись, дуже часто відмовляють. І тим не менше, коли це доцільно, це відбувається. Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений жарт про розвідників, можливо, про себе ви бачили десь в інтернеті, чи про Кирила Буданова, чи про ГУР в цілому? Бо зараз цих жартів, мемів на рахунок ГУР, Буданова по інтернету просто гуляє і гуляє. Ну, дуже багато було. Останні це були до дня народження, перепрошую, Путіна, про план ковьор, і там на тлі такого характерного, традиційного, старого килима Буданов, і там ще кіт Боцман, на коврі палаючий Кремль, і значить, напис «Операція ковьор» якось так хорошо, душевно по-домашньому. Як ви, ваші колеги, медійні персони, той же самий Кирило Буданов, так вміло приховуєте свої емоції, знаєте, коли промовчити краще, коли не пожартувати, не посміятися? Чи справді ви такі в житті, чи більш говіркі, веселіше, так би мовити? Ну, я, напевно, не так добре приховую емоції, як командир. А у Кирила Буданова дуже великий досвід. Тому так все виходить. Ну, крім досвіду, це, власне, як іще може бути? Коли мова йде про очільника розвідки, який в тому числі виконує функцію там публічної стратегічної комунікації. Ну, напевно, він не має, як Хрущов, діставати туфлю і стукати по трибуні. Це було би дивно. Тому так, стримані оцінки, так, враховуючи, що робота з дуже чутливою інформацією, кожне слово може вплинути або допомогти, або нашкодити. Необхідно зважено це все робити. І іноді те, що не можу сказати словами, треба доточувати поглядом, мімікою чи показати іншими. Все одно емоції прориваються. Тому.